Після виїзної перемоги над броварським будівельником команда Анатолія Невинського посідала третє місце у суперлізі. Тому не дивно, що на трибунах спорткомплексу був майже аншлаг. З перших хвилин господарі продемонстрували серйозність своїх намірів щодо перемоги. До речі, перед матчем Анатолій Невинський не міг через травми розраховувати на декілька провідних гравців. Але не дивлячись на це, запорізьці впевнено йшли на штурм воріт суперника. Протягом першого тайму були хвилини, коли за ЗНТУ перемагав в один м'яч. Перевага могла б бути більш значною, якби не воротар Портовіка, який у цей вечір діяв просто на відмінно. У господарів були певні проблеми у захисті, і це далося навзнаки вже у середині першого тайму, коли Портовік зміг забезпечити собі гандікап у 6 м'ячів. Лідери запорізьців Кривчиков та Гарбачов робили все можливе, щоб врятувати гру, але уникнути підсумкової поразки за ЗНТУ не зміг. Таким чином матч закінчився з рахунком 29-26 на користь Портовіка.